Так, ну що, всім доброго вечора. З вами я, Лесик, один з гідів туроператора «Відвідай». Напевно, що не зміг під'єднатися так, як ми планували, тому мусив трошечки обхитрити систему, щоб вилізти з вами на зв'язок. Я сподіваюся, що ми всі бачимося зараз. І дуже з того тішуся. Сподіваюся, що ситуація, яка зараз у нас в країні є, абсолютно не впливає в негативному плані. В основному треба що зберігати? Спокій, тверезу голову холодну, пам'ятати про гігієну. Я собі ще написав, сидіти вдома, читати і руханка. Руханка, то ви розумієте, що то є зарядка. І так далі. Тобто, насправді, в здоровому тілі здоровий дух, одним словом. Тому бачу, що люди підтягуються, і це дуже тішить. Всім привіт, ще раз махаю рукою, правою рукою, це права рука, так, правою рукою всім махаю. До речі, Оксана пише, бачимося. Ну, тішуся, що ми бачимося. За мною, ось так, зараз я пальцем так вицілю, що ми бачимо, висить головний гуцульський убір. І не знаю, хто дасть правильну відповідь, напише, як називається він правильно, то я буду дуже щасливий з цьому відношенні. Ну, але тим не менше, ми анонсували те, що я буду вам трошки читати казок. Улюблена тема казки, так. В принципі, на Закарпатті є таке село, яке називається Горінчево чи Горінчово називають. Так, його називають оселя байкарів і казкарів на Закарпатті. Насправді це є так, тому що в цьому селі люди можуть виплести так легко казку на рівному місці, як, не знаю, як в селі Іза в сусідньому плетуть кошики. Ось. І насправді в 50-х роках провів етноекспедицію Петро Лідур, це етнограф, і від 9 оповідачів він записав понад 300 байок, казок, легенд і переказів, які з часом лягли в основу різноманітних видань, таких як «Зачаровані казкою», «Дідо Всевідо», «12 братів», «Казки Карпат», «Легенди Карпат», «Казки одного села». Я, власне, виявляюся, я завжди так своїм туристам в автобусі кажу, так, я являюся щасливим власником книжки, яка називається «Казки одного села». Це ще книжка мого дитинства, вона насправді, якщо взяти по віку, вона є... Не скажу вам, що вона є на рік молодша від мене, бо це не має значення, але це так і є. Так? Тобто я вже рік світ бачив, а тільки вона тоді появилася також вдруг. Ось, і звісно, що місцеві казки, вони написані дуже, скажімо так, скажімо, вони мають цікавий свій такий колорит. Також в неї різного спрямування, тобто це є повчальні казки, це є казки про тварин, це є чарівні казки, соціально-побутові казки. І, правду кажучи, вони, скажімо, мають своїх таких різноманітних героїв, які не є характерні для загального фольклору нашого українського, тому в принципі, одним із таких, я завжди говорю, характерних негативних персонажів являються песиголовці. Песиголовці – це були люди із собачими головами. Так? І, властиво, десь на основі ось цього фольклору, не знаю, років вже, напевно, 3-4, можливо, вже 5 тому, було знято першу українську 3D-жахачку, яка називається «Синевир». Ось, і, властиво, дуже легко переказувати зміст цієї казочки, тому що, ну, того кінофільму, перепрошую, так, початок фільму, багато головних героїв, на кінець кінофільму залишився один і туалет в отеплі, бо решту знищив такий собі монстр, як песиголовець, який нібито жив в Синевірському озері. Ось, все ж таки, не хочу зволікати, я підготував декілька казочок,
не знаю, є мої такі улюблені, які я, як правило, завжди зачитую, так? Ось, я, напевно, з них почну, але в мене є ще парочка тих, які я ще не читав, в принципі, в автобусі. Тому, так, перепрошую секундочку, я копну водички, бо все ж таки перший досвід ну, такого лайв-спілкування, то сохне в голос, в горлі, але окрім цього, як то кажуть, що при коронавірусі треба час від часу пити водичку, так, якщо той коронавірус десь тільки осів, ви його ковтнули в шлунку, його вже шлункові соки прибивають і все в порядку буде. Тому, шановне панство, хочу сказати, що перша казочка називається «Щастя і нещастя». Були два брати, поженилися. Один газдував добре, другому не велося. Молодший скоро все проїв, що достав від батька, і залишилась йому тільки одна курочка. Каже йому жінка: «Чоловіче, іди ти до брата і зніми з копиці хоч два снопи жита, бо нема що їсти». Він так і зробив. Пішов до брата, взяв в руки вила і хоче зняти два снопи. А на копиці якась жінка. Питає його: «Що хочеш, чоловіче?» «Хочу зняти два снопи жита, бо нема що їсти». «Не бери ти від брата снопи, не заходи у гріх, бо з цим не проживеш. Твоє щастя в другому місці. Є у вас вдома курочка, повинеси її на торг і продай. Потім піди на село, де роблять горшки, накупуй горшків і повези так само на продаж. Скільки за них запросиш, стільки тобі заплатять». Та жінка було щастя. Чоловік не взяв снопи і повернувся додому. Його жона свариться. Він не сказав нічого і ліг спати. Переспав ніч, узяв курочку, а жона кричить: «Не носи з двора останню курочку. Добре, що є дітям хоч якесь яйце». Та чоловік не послухав жінку, поніс курочку і продав. Накупив горшків і повіз так само продавати. Люди швидко розібрали їх. Скільки просив чоловік, стільки йому давали. Зробив 2-3 заходи і заробив красні гроші. Купив дітям хліба, почав газдувати. Уже в нього є і віз, і коні, все в нього добре йде. Стільки грошей не складав, що не може і полічити їх. Порадилися з жінкою, що поміряють гроші. Та чим їх поміряти, у них не було великої миски. Послав чоловік доньку, що принесла від його брата миску. Пішла донька: «Стрию, позичте нам миску». «Для чого вам миска?» «Гроші поміряти». «Стільки у вас грошей, що аж міряти треба? Так ви ж хліба голодні». Стрийна каже: «Даймо їм, хай міряють. Раз просять, треба дати». Чоловік подумав, може й справді бізняк знайшов великі гроші. Намажу я миску смолою і буду бачити. Так і зробив. Дівчинка принесла миску, дома її не оглядали, поміряли гроші і повернули. А на дно приліпилися гроші. Подивився чоловік: так і є. Брат мискою міряв великі гроші. На другий день іде він до брата. Бідняк розповів, що з ним сталося. «Так і так. Хотів украсти від тебе два снопи. А на копиці сиділа якась жінка і сказала мені, щоб я снопи не брав, а продав свою курочку і купив горшки. Я так і зробив. Та й на отих горшках розгаздувався». Багач позаздрив брату. Пішов би він красти снопи, айбо нема від кого. Тому свого жита продав братові, а вночі пішов красти. Показалася і йому там жінка. «Що хочеш, чоловіче?» «Хочу вкрасти два снопи». «Хіба в тебе нема що їсти?» «Є, але я хочу такого щастя, як у мого брата». «Щастя не вкрадеш. Воно прийде до того, хто його заслужив. Іди собі додому». Подумав багач: «А може і я заслужив на щастя? У мене є гроші, є віз і є коні. Накупую горщиків і дорого буду продавати». Так і зробив. Раненько запряг коні, накупив горшків і повіз на друге село. Їде селом і кличе: «Горшки продаю, горшки продаю». Та люди і не дивляться на нього. Обернувся другий, третій раз, ніхто жодного горщика не купив. Що робити? Везе горшки додому. По дорозі його зустрічає нещастя і сталося горобцем. Тичиться йому в очі.
Чоловік і без того був дуже сердитий, що не продав горшки. А тут ще якесь потя докучає. Сіло потя на горшки. Чоловік розмахнувся палицею і бах! Горобець підлетів, а горшки побилися. Чоловік розсердився ще більше. Потя знову тичеться у вічі, потім сіло коневі на вухо. Чоловік змахнув палицею і вбив коня. Потя перелетіло на другого коня. Чоловік зі злості вдарив ще сильніше і другого коня вбив. А тим часом вдома згоріла його хата і обороги із сіном. Повернувся чоловік додому, бачить, жінка з дітьми сидить собі на голому місці. Так у чоловіка не залишилося нічого. Бо та жінка, що він бачив на проданій копиці, то було нещастя. Ну і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Як ви замітили, що деякі слова є такі не зовсім характерні, явно жити діалектизми, і насправді в основному ось це видання, я завжди говорю так, що воно є таким легеньким фльором місцевого діалекту. Так? Тобто на діалекті в нас багато на Закарпатті, ось, і тому в кожному його регіону притаманні певні характерні, скажімо так, слова з різними, я би навіть так сказав, знаєте, вимовами, заміною голосних. І це досить цікаво звучить. Властиво якраз. Так, а ну перепрошую, я хочу глянути. Так, вітаю Микола Дідука. Юля Іващук, ти запізнилася з відповіддю, тебе опередила Оксанка, вона перша кричала. Ось Гузак Наталя, то вибачте, вже таке буде відхилення трошки, бо тут я бачу, вже понаписували стільки всього, що я мушу вже трошки глянути. І Таня Руденко, привіт. І о, Оксана Романишин. Капелюшок, це мило звучить, але я думаю, що ви вже чули правильну відповідь. Гузак Наталя, також великі обнімашки, надзвичайно приємно бачитися принаймні так. Ну, тобто, я знаю, що ви мене бачите, я, мабуть, частково відчуваю ваші погляди і так далі. Оксана Селій пише, що відчуває себе в турі. Я радий, що принаймні так. Але сподіваюся, що невдовзі ми зможемо, скажімо так, коли, дасть Боже, і небезпека зараження цим словом на К пройде, і цей, скажімо так, ми зможемо вже побачитися з вами вживу, зможемо з вами вже обніматися, цьоматися, не знаю, там, за руку вітатися і так далі. Поки що нам цього не треба робити, самі знаєте чому. Дякую, Вікторе, за еліганську виглядаєш. Я старався і перед тим в мене був майже салон краси. Перед ефіром, ось, бо треба було голову помити, постригтися, начесатися і так далі. Так, пані Валентина Ковальчук, дякую, мені приємно. Я радий, що ви раді, і я також чекаю, вже і мої колеги на ті подорожі, які, сподіваюся, вже невдовзі все ж таки будуть відбуватися. Так, Юлія Іващук почала співати «Паленочка біла-біла», ну, я зрозумів. Так, Боже, Оксана Селій каже, що я також молодець. Ой, дякую. Женя Швець, привіт. Вікторія Біляк. Який ти серйозний, а анекдот розкажеш? Я взагалі серйозний хлопець, Вікторія, ти ж знаєш мене, ну що ж ти таке цей? Так, Ірина Волошко, привіт, привіт, привіт. Вірю, що заскучилася, я думаю, що
зустрінемося, дасть Боже, і все буде добре. І це так. Оля Шеломкова каже також, ми дуже сподіваємося. Пані Оксаночка, також дякую. Майже взаємно хочу сказати. Ось, поки що бачу, що повідомлення прийшлися, приїхалися. Хочу все ж таки ще одну таку з тих, що я вже читав в автобусі, казочку, а потім вже почну ще пару штучок нових зачитаю. Вона є одна з таких повчальних, яку я дуже люблю. І називається вона «Хто кому лиха бажає, сам лихо має». Так, 337. Був де не був один король. Мав маршала, який дуже людей не любив. Хотів, щоб платили великі податки, а ще хотів сам стати на престол, тому задумав погубити короля. А королеві приснився сон. Устань, іди красти. Якщо красти не підеш, злою смертю погинеш. Устав король і думає. Ну, як я можу красти? Я ж цього ніколи не робив. Міг спати далі. Але йому і другий раз цей сон приснився, і третій. Коли вже на третій раз йому приснився цей сон, король зажурився і подумав, якщо один сон снився тричі, щось це має означати. Одягнувся у злодійську одіж і пішов по місту, аби щось украсти. Та шапку на голові залишив свою, королівську, забув перемінити. Став коло однієї багатої крамниці, придивляється. Раз лишень чує, хтось наближається до нього. Повернувся, а перед ним справжній злодій. Привітався король, а злодій каже: «Що ти за один?» «Я злодій. А ти хто?» «І я злодій. Коли так, порадьмося, куди підемо красти?» «Видиш, усе на замках, а у нас ніяких ключів нема», – каже королеві злодій. «А знаєш що?» – відказує король. «Ходімо красти до самого короля. Я там знаю кожний закуток». Злодій ударив короля по лицю. «Ти хочеш обікрасти такого доброго чоловіка, як наш король?» «Коли вже красти, то ходімо до маршала». Король подумав і каже: «Ходімо до маршала, я і там всі кутки знаю». Зібралися і пішли. Приходять до маршалового будинку, постояли біля вікна, чують розмову. Злодій каже: «Стань коло стіни, я стану тобі на плечі і сягну до вікна. Послухаємо, про що там бесіда». Так і вчинили. Слухає злодій і чує. Маршал говорить своїй жінці: «Я сьогодні в лісі назбирав корінців, звари їх, буде отрута. Завтра неділя, підемо з королем до церкви. По службі я запрошу короля до нас, напоїмо його отрутою, по його смерті королем буду я. Добре, зварю». І на цьому світло в хаті маршала погасло, бесіда із жінкою закінчилася. Злізає злодій із плечей короля і каже: «Ой, коби знав наш король, що з ним завтра станеться. А що може статися?» І тут злодій розповів усе. «А може королі буде знати?» Промовив побратим злодія і подумав: «Правда мені снилася». Далі каже злодієві: «Слухай, цімборо, цієї ночі ми вже не вкрадемо нічого, давай завтра зустрінемося. Але як ми впізнаємо один одного? Завтра я піду до церкви і ти піди. Бери мою шапку, мені дай свою. Ти впізнаєш свою в мене, мою у тебе впізнаю я». «Добре, най буде так». Розійшлися. Вдома король не годен заснути, думає і журиться. Настав день, задзвонили на службу до церкви. Король, маршал, міністри зібралися на відправу. Міністри дивуються, вбрання на королі його, шапка злодійська. Коло церкви король дивиться, чи не прийшов його товариш. Недовго чекав, бо скоро з'явився і злодій. Цар впізнав його по своїй шапці. Наказав покликати злодія до себе. Послав по нього двох вояків. Налякався злодій. «Цієї ночі я заслужив собі смерть», – думає. А лякатися було чого, адже він вдарив короля та ще й по лицю. Бачить король, що злодій переляканий, каже: «Не бійся нічого. Ти нині зі мною будеш біля стола сидіти». Закінчилася відправа в церкві. Король і злодій ідуть додому. А маршал просить короля до себе в гості.
Король подав знак ліктем злодію і відповідає маршалу. Я піду із своїм приятелем. Пішли король із злодієм спершу до королівського палацу, там поїли, а потім подалися гостювати. Маршал відразу запросив короля і злодія до столу. Налили слуги до двох келихів отрути. Маршал припрошує випити. Злодій дивиться, що робить король. А король каже: «Ми твої гості». А за давнім звичаєм спершу має випити господар і господиня. Маршал почав відмовлятися і просити короля, щоб випив він, бо для нього особлива увага, йому перша честь. Король грізно відказав: «Вип'єш – голова впаде, не вип'єш – голова впаде». Маршал зрозумів, що все пропало. Подав один келих жінці, другий взяв собі, випили і одразу померли. На місце маршала король поставив злодія. І нині живуть, коли не повмирали. А звідси наука. Хто для іншого яму копле, сам до неї лопне. Ну і казуш цей кінець. А хто слухав, молодець. Так, Назар, маю такого Тімбора з Жокви, Назара, пише, що, так як мене колись називав, і каже, що цю арабську казку. Назар, а що я тобі скажу? За арабську казку ти ще відповіш мені, в принципі. Але це таке. Пані Світлана нездатна, також доброго вечора. Тішуся, що ви приєдналися. І маємо цей, Боже, Юра Радівілов. Здоров, здоров, привіт, привіт, пані Оксаночко Лисова. Також привіт, вітаю. Пані Валентина Чала, завжди, будь ласка, за ваше дякую. Я пам'ятаю, як ви вимагаєте завжди якісь свіжі фотографії, щоб постити, щоб мати на що подивитися, помилуватися, згадати врешті-решт. Боже, так, Оксана Салій, ні, це не тур, це не добра ніч малята. Тобто Оксана Салій вважає, що я вже вас замучив, замордую тими казками так, що ви просто вирубаєтеся і будете спати. Ну, не тут то було. Що то таке, я зараз все прочитав з тих, що так я лучше викреслю те, що я вже про. Так, ну почнемо тепер. Казочка називається «Про самородну дівчину». Було, де не було, тягни біла кобило, як біла не може, чорна їй допоможе. Був на світі цар, що мав одного сина, а синові настав час женитися. Пропонують йому царських, графських доньок, але він не хоче. Питає його мати: «А що, сину, ти так перебираєш?» «Мамо, мені треба самородну дівчину, іншої не хочу». Узяв собі вояка, набрали грошей, осідлали коней і поїхали шукати самородну дівчину. Їдуть, їдуть уже довший час і приїхали на одне розпуття. Царський син став, подумав і каже: «Цімборо, ти вертайся додому, а й далі я поїду сам, бо далі треба їхати вибраною дорогою, кожному окремо». Відклонилися один від одного, вояк повернувся, а царський син повернув коня за правою рукою. Виїхав він на великі пустища, ні села, ні хатки, але їде, їде і дістався до моря. Бачить, стоїть хатка. Придивився ближче, а то млин. Заходить до млина, а там така стара баба, що вії у неї висять до колін. «Добрий вечір вам, мамко солодка!» Підняла баба вії: «Доброго здоров'я, синку! Вже 100 років маю, а такої душі ще не бачила. Мабуть, тебе веде велике діло до нас». «Та вже й не мале, я шукаю самородну дівчину. Чи ви за неї не чули?» «Я, хлопа, не чула. Відпочинь, а вранці поїдеш до моєї середущої сестри. Може, вона знає».
Ранком баба дала йому свого коня і клубок ниток. І каже: «Сідай на коня і тримай за нитку, а клубок кинь на землю, і він тебе поведе». Через рік, так само понад вечір, приїхав царський син до середущої бабиної сестри. «Добрий вечір вам, мамко солодка!» А в цієї баби віє до землі. Підняла їх і відповідає: «Добрий вечір, синку! Маю вже 200 років, а сякої душі ще не бачила. Велике діло тебе веде, мабуть. Та вже й не мале, я шукаю самородну дівчину. Чи не чували ви за неї?» «Я, хлопе, не чувала, але відпочинь, а вранці поїдеш до нашої старшої сестри. Може, вона щось буде знати». Ранком баба дала йому свого коня і клубок ниток. «Сідай на коня, тримай за нитку, клубок тебе поведе». Ще через рік приїхав царський син до старшої сестри. Зайшов і поклонився. «Добрий вечір вам, мамко солодка!» Баба ледве звела свої вії, такі довгі були. «Добрий вечір, доброго здоров'я, синку! 300 років маю, а сякої душі ще не бачила. Мабуть, велике діло тебе занесло сюди. Та вже й не мале, я шукаю самородну дівчину. Чи ви за неї не знаєте?» «Знаю, синку, знаю. Лягай спочивати, а вранці все тобі скажу». Ранком повставали, і баба дала хлопцеві 3 пшеничні зерна. «Візьми цю пшеницю і йди на зарінок, який коло моря. Там положи їх під язик і перекинешся на зайця. Скоро туди прилетять 11 голубиць, але її серед них не буде. Голубиці стануть купатися в морі, радіти і співати, а потім відлетять. І аж тоді прилетить вона». І баба наповіла, що йому робити. Царський син пішов до моря, положив зерна під язик, перекинувся на зайця і пострибує, прикусуючи прутики. Раптом прилетіло 11 голубиць. Скинули з себе пір'я. Такі красні дівчата. Купаються, співають. Потім знову стали голубицями і полетіли геть. Тоді прилетіла до моря вона. Сіла, роздивляється. Думає собі: «Нема тут нікого, не бачить мене ніхто». Скинула із себе пір'я і пішла купатися. Царський син швиденько забрав її одежу, згорнув у хустку і прибіг до баби. Каже йому баба: «Тепер, сину, сідай на коня і зразу в дорогу. І аби ти не оглядався, бо вона буде за тобою бігти і просити одежу. Коли б ти оглянувся, одежа сама випаде з твоїх рук, а вона тебе наздожене, ударить по роті і піде собі геть. Не говори нічого і не оглядайся. Як будете дома, дай на неї звичайну одежу, і тоді вже можеш з нею заговорити. А пір'я сховай так, щоб не знайшла ніколи». Сів на коня і скаче. Дівчина, як побачила, що її одежі на березі нема, пустилася за ним. Наздогнала того легеня і просить: «Іванку, дорогий, дайте мені одежу. Мені буде соромно йти голі через місто. Я вже твоя і не лишу тебе». Він розчулився і оглянувся, і зразу пір'я вилетіло з рук. Прилягло до неї, а вона ударила хлопця по роті і полетіла. Повернувся царський син до бабки. «Ну, чи не казала я тобі, щоб не оглядався? Ще раз тобі допоможу». Дала йому інші 3 зерна. «Тепер підеш на те саме місце, положиш зерна під язик і станеш олеником. Візьми її одежу, сховай і одразу на коня. Та й не забудь, я застерігала, щоб не оглядався, бо вона буде бігти і дуже просити, аби ти їй повернув одежу. Якщо хоч раз оглянешся, одежа сама впаде з твоїх рук, а вона прискочить, трісне тебе по роті, і тільки ти її бачив. Не говори нічого і не оглядайся. Коли приїдете додому, а пір'я сховай так, щоб ніколи його не знайшла». Царський син пішов до моря, положив зерна під язик і відразу зробився олеником. Ходить, пощипує травичку. Раптом прилетіло 11 голубиць. Поскидали пір'я, купаються, співають. Далі одяглися і полетіли. Тоді з'явилася вона. Сіла, роздивилася, думає собі: «Нема тут нікого, не бачить мене ніхто.
скинула із себе одежу і пішла купатися. Він красненько зібрав ту одежу, загорнув у хустку і побіг. У баби сів на коня і скаче додому. Дівчина за ним. Наздогнала і дуже почала просити: «Іванку, дорогий, та не буде соромно тобі, що твоїм містом бігла я гола. Я ж уже твоя». Але він так затявся, що таки не оглянувся, не заговорив. Приїхав додому, зайшов до палацу і там одягнув дівчину в домашню одежу. Вона така красна, що більше такої на землі нема. А пір'я її одежу потай передав своїй матері, і мати його зашила у свиті, яку лиш раз у році на себе одягала. Так молоді живуть, дуже добре, щасливо живуть. Вже народилася у них дитинка, хлопчик, 5 золотих волосків має на голові, красний і розумний. Та царський син був непосидючий, він любив полювати. Одного дня узяв рушницю і пішов у хащу. Коли пішов з дому, мати невістці каже: «Донько, та як то може бути, що ти така красна, а без матері, без нянька?» «Ой, солодка мамко, коби ви мене бачили у моїй одежі, яка тоді я красна!» «Та ви мене у моїй одежі ніколи не бачили!» Мати взяла свиту і тільки розполорола, пір'я само злетіло на дівчину, і вона через вікно полетіла геть. Плаче мати, плаче мала дитина. Повернувся Іван і питає: «Що сталося, мамо?» «Сяк і так, говорить мати». Він зразу зібрався і їде у світ шукати свою жінку. Їхав аж 3 роки. На 3-й рік увечері дістався до баби, що колись йому помагала. Розповів, що сталося. Тоді вона каже: «Ну, сину, тепер ти лиш так її дістанеш, якщо будеш хитрий. А не будеш хитрий, ще й загинеш. Твоя жінка живе аж за морем, у своєї матері Бісиці. Там вовк у млині служить, я тебе сховаю на дні бочки, а зверху насиплю зерна. Вовк прибіжить за зерном і понесе тебе на той бік моря». Так і було. Прибів вовк, узяв бочку на плечі і пливе через море. Та бочка важка. Вовк вирішив більше не служити, нащо таке тяжке носити. Кинув бочку в море, а сам зник у хащі. Бочка пливе морем і допливла до берега. Там стирчав із води пень, бочка вдарилася в нього і зразу розбилася. Хлопець опинився на воді, та берег був близько, і він схопився на берег і пішов. Скоро вийшов на шкляну дорогу. Рушив тією дорогою і прийшов до лісу. Рушив лісом і прийшов до одного палацу. Відчинив двері, дивиться, а там стара Бісиця. «Що шукаєш, песій сину?» «Шукаю собі службу». «Тоді будеш служити у мене. Лягай і відпочинь, а вранці до роботи». Переспав Іван ніч, а на зорі Бісиця принесла дерев'яну кирку і дерев'яну лопату. Потім вивела його під кам'яну гору і наказала: «Оцю гору маєш розкопати, зрівняти, поорати і посіяти пшеницю. Пшениця мусить до завтра достигнути, щоб ти її зібрав, змолотив, спітлював муки, спік калачі й рано вранці передав мені. Якщо цього не зробиш, станеш на голову коротший». Узяв Іван кирку, запустив у камінь, кирка переламалася. Почав копати лопатою, і лопата навпіл. Сів і плаче. А Бісиця вдома кричить на доньку: «Ану, готуй їсти чоловікові, бо він там працює». Жінка приготувала, принесла на гору, а Іван сидить і плаче. Він її не впізнав, але вона його впізнала. Каже: «Не плач, а сядь і їж». Сама з-під правої руки взяла пищалку і запищала. Збіглися всі чорти. «Чого потребуєте, присвітла принцесо?» «Зробите все, що цей чоловік скаже. Він буде за приказчика». Іванові стало зразу веселіше, а коли він ніс ранком Бісиці калачі, то й сам почав собі насвистувати, без свистала навіть. Так вислужив він рік. На другий ранок Бісиця дала йому дерев'яне корито і привела його до одного озера без кінця і краю. «Оцю воду вичерпай, зроби суху землю, посади виноград,
А вранці передай мені три великі чаші готового вина. Якщо цього не зробиш, будеш на голову коротший. Почав Іван черпати, вилив воду на берег, а вона тече назад до озера. А бісиця вдома кричить на свою доньку: «Ану, готуй їсти чоловікові, аби міг робити». Принесла жінка їжу і бачить, Іван плаче. «Ну, не плач, а сядь собі і поїж». Вийняла пищалку і запищала. Збіглися всі чорти. «Чого потребуєте?» – присвітла принцесо. «Зробите все, що цей чоловік скаже». Ранком Іван приніс старій бисиці три чаші вина. Вислужив і другий рік. «Ну, лягай і спи, а завтра дістанеш ще одну роботу». Та Іван собі згадав, як баба казала, що тепер дістане свою жінку, якщо буде хитрий, а не буде хитрий, ще й загине. І не чекав він ранку. Бачив, один уже дослужився у залізній печі, у вогні, на сімох ланцях тремтить, не може зігрітися. Іван собі сів і вже з вечора плаче. Бісиця кричить: «Ану, дочко, глянь, чого чоловік плаче?» Жінка прийшла і нічого не питала. Вийняла пищалу і скликала чортів: «Чого потребуєте, присвітла принцесо? Зробіть усе, що цей чоловік скаже». А Іван сказав: «Маєте до ранку нас обох з принцесою доставити додому». Чорти постелили червону ширинку, Іван із принцесою сіли на неї і полетіли. Раз лиш Іван каже: «Ой, щось дуже пече мене в плечі, а яка полумінь? Синя, все небо палає, синім відблиском грає. То мати біситься». Іван оглянувся назад, а стара хапнула його очі. «Ой, я сліпий, нічого не бачу». Жінка залишила його з хусткою на одному місці і сказала: «Звідси не рушайся, доки я не повернуся». Сама ж тої миті стала голубицею і полинила. Облетіла в дорозі бісицю, і коли вже була далеко попереду, схопила з дороги два кизяки і сіла. Зробилася криницею під двома яворами. Бісиця в дорозі так розгорячилася, що йде з неї пара, а у криниці вода свіжа, аж вітриком з неї повіває. Бісиця нахилилася, щоб напитися, а дівчина сягнула їй до пазухи. Взяла звідти Іванові очі, а замість них залишила кизяки. Принцеса прилетіла до Івана, повернула йому очі, і він одразу впізнав свою жінку. А бісиця примчала додому, а той, що із печі, гегиче: «Ге-ге-ге, ну, привела ти мені напарника? Я взяла його очі». Стара сягнула в пазуху, а там кизяки. Той у печі так розреготався, що одразу зігрівся. Бісиця назад, але було вже пізно. Долетіла аж до границі і тріснула від злості. А Іван з принцесою щасливо приїхали додому. З того часу вони собі жили, доки не порвалися їм жили. А я сів на весло, і сюди мене принесло. Ну і казочці кінець. І ви вже знаєте, що всі, хто слухав, молодець. Так, пані Марина Львова, дякую за варіант найкраще, що можна дивитися ввечері, а не новини. Тут я з вами погоджуюся 100%. Краще слухати казки, і час швидше мене, і якось приємніше, як на мене, і з більшою користю. Ну, так, Оксана Салій. Так, дякую, Юля. Не замордував, продовжуй, Лесику. Добре, як скажеш, я нікому не вірю, тільки тобі. А Оксана каже: «Я цю не чула». Ну, я ж старався, я ж не можу повторюватися. Ціла книжка казок і читати ті самі. Мар'янка потішилася фразою: «Мамко солодка». Ну так, зверталися, ну що зробиш? Так. Так, пані Оля Михайлів, дякую за позитив і гарний настрій. Завжди, будь ласка. Глинка Марусяк, привіт. Навзаєм тішуся, що бачимося і чуємося хоча б таким чином. Так, пані Оксана Лисова, дякуємо, слухаємо з моєю найменшою. Дуже радий.
Так, пані Тетяна Трофімова, ой, як гарно згадала свою бабцю Рузю. Ну, радий, що це приносить і такі емоції. Насправді, в мене є своя бабця, їй 18 березня виповнилося 92 рочки. Ось, дякувати Богу, ось. Тому так. Так, Таня Майкут. Привіт, Таня. Так, а що нам ще лишається робити, як не читати казки? Хоч трошки позитиву між тих новин. Так, кажуть, що трошечки з трансляцією проблема, але це, напевно, все ж таки вина інтернету. Так. Віка Діляк, ти хочеш зі мною в тур, я хочу з тобою в тур. Бачиш, як нас все співпадає. Ну, Оксана, я навіть не сумнівався, що ти так скажеш. Так, пане Олег Крисвітний, то що ми, про що розповідь? Там казочки травимо, що ми ще можемо робити в такий час? О, ну, Юлечка, бачу, відповіла. О, карпатський буйвіл також. Ну, так, ну, корисно буйволам також на ніч почитати казочки, так, і буйволецям. В результаті буде файне молочко, з якого буде хороша продукція і смачна, яку ми дуже сильно любимо. Так, пані Ірина Волошко-Лесик, чекаємо зустрічі не в ефірі. Ми всі на це чекаємо з нетерпінням, ви знаєте це. Пані Валентина, ще раз дякую. Пане Олег, думаю, що ще буде. Пані Оксана Гусар, радий, що подобається. І так. Ірина Піладже хоче лягати спати. Не знаю, не знаю. Так, Олександр Аристархов каже, що під мої казки навіть можна спортом займатися. От бачите, так що поєднуємо приємне з корисним. Так? Слухаємо, як Лесик талапає в прямому ефірі і качаємо прес, робимо пімпочки і так далі, і тому подібне. Так, Людмила Ступець, Лесик, каже, що Лесик молодець, файно на нічку. Так, пані Тетяна Трофімова, дуже приємно з вами каже, що приємно з вами познайомитися, чекаю наступної казочки. Так, Оксана Селій каже, давай ще, і Ірина Волошко каже, давай ще, і Вікторія Біляк каже, дякую, красну казочку послухати, і Палачинтина напекла. Ну, значить, Вікторія, ми ж десь по сусідству живемо, треба бігти до тебе Палачинти. Так, Марічка каже, що йде спати. Мар'янка, Таня. Так, Тетяна Руденко. Так, я бачу, що у нас Дніпро, як то кажеться, на проводі. Радий, що саме так, а не інакше. Вау, 45 хвилин виявляється, я вже такого талапав язиком. Ну, це, ну що я скажу, язик без костей, він молоти може довго. Мар'янка каже, що в неї вже кіт вирубався від моїх казок. Тож варіант. Ну, я так думаю, що зараз я ще якусь коротеньку казочку з таких більш трошечки повчальних і цей, про розумну дівчину і суддю. На завершення, а якщо захочете ще, будете проситися, казок є, повірте мені, багатько, але окрім казочок, звісно, що буде ще й купа в нас вестися прямих ефірів таких, де будуть не тільки казки розказувати, але й різноманітну інформацію, я думаю, що і про наші тури, і про якісь цікаві місця, і про все, що в нас на Україні можна побачити
помилуватися, скуштувати, продегустувати, просто насолодитися часом на відпочинку в нас на Україні. Тому що я завжди кажу, що вона у нас багатогранна і є на що подивитися, правда, полюбуватися, звідати, побачити на власні очі, а не тільки послухати, як оце зараз. Отже, і напевно, що на завершення сьогодні я прочитаю вам ще одну невеличку казочку. Дякую, Юля, Лесик, вийдеш, будь каже. Ну, добре. Так, ну, засвоїла урок молодчинка Юля, вона взагалі в нас хапає все на люту інформації, напевно, вже більше, ніж я знаю. От. Але за «уйдеш вводь» так, це файно, дякую. Юлечка, хочу сказати, що ти також дуже «уйдеш на», так що так тримати. Отже, казка називається «Про розумну дівчину і суддю». Був один чоловік дуже багатий, а другий дуже бідний. Ішли вони дорогою і раптом почули, як закувала десь зозуля. Бідний каже: «Та зозуля мені закувала». Багатий заперечує: «Ні, мені закувала». Вони посварилися і побилися. Тоді багатий дав бідного в суд. Суддя сказав, що коли дістануть повістки на суд, щоб йому принесли те, що найтучніше в світі. Вони розійшлися. Багатий порадився зі своєю жінкою, що як треба буде йти на суд, то заріже кабана, а бідний зажурився, бо не знав, що понести. Та в нього була 17-річна донька, велика розумниця. «Чого то ви, няньку, зажурилися?» – питається вона. Батько відповідає: «Як мені не журитися, коли суддя сказав, щоб ми принесли те, що найточніше в світі? Багатий заріже свого кабана, а я що принесу?» «Не журіться», – каже йому донька, – «ви понесете в суд, що найточніше. Точнішого за землю в світі немає». Одержали повістки і пішли на суд. Багатий повіз найбільшого свого кабана, а бідний пішов так. Коли прийшли, суддя їх питає: «Ну, принесли, що найточніше в світі?» Багатий каже: «Де би ні? Ідіть подивіться у мене на возі, чи є щось точніше?» Суддя подивився, а на кабанові сало в дві долоні. Тоді питає бідного: «А ти що приніс?» «Я приніс вам землю, бо точнішого за землю на світі немає». «Ти правий», – сказав суддя. Та багатий знову подав бідного в суд. Тепер суддя сказав принести те, що найтонше в світі. Багатий настриг найтоншої овечої вовни. А бідний знову зажурився, що він понесе? Питається донька: «Ну, що ви, няньку, знову зажурилися? Як мені не журитися, коли суддя наказав принести те, що найтонше в світі?» «Багач понесе вовни, а я яку мару?» «Понесете судді, що найтонше», – відказує донька. «Коли вас запитає, то скажете, що тоншого від холоду нічого немає. Зимою одягають теплу шубу, та холод пробивається і крізь шубу, такий він тонкий». Коли прийшли на суд, багатий показує судді найтоншу вовну, а бідний каже, що нічого тоншого за холод немає. І він знову виграв. Багатий третій раз подав на бідного в суд. Цього разу суддя наказав, аби принесли те, що найрідкіше на світі. Багатий набрав швидко до склянки води, а бідний зажурився, що ж йому робити? Донька побачила і питає: «Ну, а тепер чого журитись, няньку? На суд треба принести найрідкішого в світі. Скажете, що рідкішого від вітру не буває. В одному селі видумали велику брехню, а вітер розніс її аж на третє село. Такий він рідкий. А вода собі тече з потічка до Дніпра, а з Дніпра до моря, і стає все густішою». Ідуть на суд. Прийшли до судді, він їх питає: «Ну, що принесли?» Багатий показує склянку з водою, а бідний сказав, що рідкішого від вітру не буває. Суддя заявив багатому, що він програв діло і повинен виплатити суд, а бідному велів залишитися.
Коли багатий заплатив і пішов додому, суддя спитав бідняка: «Скажи, хто тебе радив? Бо сам ти, напевно, того би не придумав». І він не зізнався, що в нього є донька. І це вона нарадила, що йому казати. Тоді суддя звелів: «Приведи до мене свою доньку. Якщо не приведеш, то Бог вас запру у в'язницю». Прийшов бідний додому і трохи не плаче. Розповів доньці, що суддя наказав. «Не журіться, няньку», – відповіла донька. «Підемо, раз треба». Коли зібралися йти в суд, то дівчина взяла із собою 2 стеблини сірників і голку. Прийшли до судді, поклонилися і подали руку. Суддя приніс дівчині шматок тканини і сказав, аби до ранку пошила костюм. Тоді вона вийняла 2 стеблини сірників і голку, поклала їх на стіл і каже до судді: «А ви з цього дерева і заліза зробіть мені машину». Суддя був дуже мудрий, але вона ще мудріша. Він знав, що із 2 сірників і голки машинки не зробить. Дівчина його перехитрила і тим йому сподобалася. Суддя добре погостив бідного чоловіка і сказав йому: «Тепер ідіть собі додому, а ваша донька лишиться у мене. Беру собі її за жону». І так вони побралися і судили вже двоє. Ну і кажеш, ті кінець, а хто слухав, молодець. І чесно кажучи, шановне панство, якось так непомітно мені сплинув знову ж таки цей час. Так, практично вже година часу, але тим не менше, от так, Наталя Махрело, ось що ти туристам під час турів розповідаєш з аплодисментами. Ну, Наталочка, інформацію треба розбавляти. Не завжди людям треба тільки чути дати, а казки ми всі любимо, незалежно від віку. Ось, тому, шановне панство, я так думаю, що на сьогодні буду потихеньку завершувати, бо, правду кажучи, пересихає і пересихає. Але повторюся ще раз, що незалежно, ми будемо все ж таки час від часу робити такі ефіри, тому слідкуйте за анонсами. Ефіри у нас будуть різнопланові і не тільки казочки, як я вже про це говорив. Тому що я ще хочу сказати на завершення. Любімося, бо ми того варті. Пам'ятаємо про те, що краще пересидіти вдома цей період часу. Пам'ятаємо, що карантин не є просто так, воно нас заставляє і змушувати, напевно, десь частково пересидіти, переосмислити щось вдома. Тому що вдома ти вже переробиш все, що можеш переробити, так, коли не виходиш на вулицю, перечитуєш, передивишся, і деколи вже, не знаю, можна трошки і помедитувати, можна щось повчитися нове для себе поробити, не знаю, повчитися вишивати, не знаю, в'язати і так далі, і тому подібне. Ось, ну і знаєте, я був свідком, наприклад, вчора в магазині, що не дотримувалися дистанції в магазині, не дотримувалася старша жіночка дистанції, хоча їй на це звернули увагу, на що вона відповіла, що що я собі де хочу, там стою, це є моє особисте діло. Насправді не є твоє особисте діло, шановна пані старша, так, тому що це якраз така безвідповідальність і призвела до того, що в нас десь частково зараз є. Тому, якщо я не помиляюся, це я від Оксанки Салій вкрав. Такий мемчик вона була кидала в нас в групі, так що не купуйте гречку, а горох, і дистанція від людей буде гарантована. Ось, як то кажеться, на цій оптимістичній ноті я буду завершувати. Так, пані Ірина Волошко, коли буде наступний ефір, просто мусите вже спостерігати за нашими анонсами, бо я так наперед не можу сказати. Іван Галатиба, привіт Сеневеру і
на децу до Цінбора ресторану, так, за молодця дякую, старався, так. Для мене це був, знову ж таки, для мене це був ще якийсь один частковий експеримент. Так, Оксана сидить в столі, каже, що щось завтра. Ну, не знаю, що завтра. Олександр, дуже дякую, будь ласочка. Женечка Швець, дуже дякую за ефір. Завжди, будь ласка, сподіваюся, що в Іспанії у вас там зараз також все гаразд. І по Ліночці все. Також, можливо, також дивиться. Хоча я думаю, що дивиться, ну куди вона дінеться, карантин, сидить вдома, то ліпше вже послухати, як той Лесик та лапає трошки. Пані Ірина Мрочко, завжди, будь ласочка, до зустрічі і дякую за привіт із Жовкви. Жовкві також великий привіт. Наталя Махренула, завжди, будь ласка. Юрій Іващук, я Іцокат. Ну все. Просто чудесно. Дякую, Оксанка, за приємно тебе бачити і чути. Ось. Ну, приємно усвідомлювати те, що завдяки інтернету ми могли, так скажімо, поєднатися все ж таки. Так, пане Микола Матковський за таку повчальну казку, каже Лесик, молодець. Дякую, старався, вибирав. Наталя Скирапопович, привіт із Колочава, і каже, ну привіт зі Львова, так, будьте мені живі, здорові. І так, трошки інтернет все-таки в мене підвисає, бо я не... Дякую, Юля, із дебютом. Так, Женя каже, що Поліночка дивиться і дякує. Ну, приємно, приємно, приємно. Ось Каріна Гончарова також, будь ласочка. І це насправді була у нас така ідея, виникла такі ефіри робити, і я думаю, що це є правильно. Валентина Ковальчук каже, ще по погарчику за початок. Ну, поки що я тільки карпатської джерельної негазованої, ось, а погарчик то вже зроблю так, щоб вже нікого вже не видів. Наталочка, ти вже по багатьох країнах відомий. Чи так сталося, що наші туристи трошечки пороз'їжджалися і живуть де-інде, тому цей. Пане Петре, не можу сказати, яка буде тема наступного ефіру, але я думаю, що ви про це все дізнаєтеся вже безпосередньо в наших анонсах. Тому ще раз бажаю всім міцного здоров'ячка, хорошого настрою, гумору. Бережіть себе і пам'ятайте, що карантин закінчиться, це слово на букву К також відійде в минуле, а ми будемо вже тішитися, насолоджуватися життям і, звісно, що подорожами також. Тому, насправді, в ефірі можу сказати, що всіх цілую обнімаю, тому що це є безпечно абсолютно. Гарного вечора і будьте здорові ще раз. Thank you.